Вітаю вас в ефірі програма «Пряма мова». У студії для вас працюю я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях директор агенції «Стильне свято» і весільний організатор Оксана Цапук. Вітаю тебе. Дуже приємно. Оксана, ваша професія дуже неординарна і така, я б сказала, цікава. Розкажіть, будь ласка, що таке взагалі весільний організатор? Весільний організатор, в першу чергу, це творча професія, а по-друге, це і не зовсім творча, а така більш технічна, тому що поєднується і одне, і друге. Весільний організатор – це, по суті, людина, яка робить ваші ідеї, ваші побажання, все, що вам би хотілося створити в свій весільний день, робить реальним. Ну, якщо в глобальному сенсі. По-іншому, це вже та людина, яка контролює весь процес, та людина, яка відповідає за результат, та людина, яка слідкує за вашими витратами, та людина, яка економить ваш час. І, в принципі, цей перелік можна перелічувати і перелічувати. В загальному це людина, яка відповідає за той результат, який хочуть зробити молодята. І контролює весь процес, що робиться, як, за чим. І, по суті, створює для молодят такий фарватер, по якому ми йдемо поетапно до самого дня весілля. І основне, що робить організатор, це забирає ото таку штуку, коли в кінці весілля або напередодні весілля, коли молодята роблять все самі, готуються, і в кінці весілля перед весіллям, верніше, приходять і кажуть, що Боже, аби цей день швидше минув. Щоб вже все просто закінчилось, тому що вони втомилися, вони бігали, вони робили, вони готувалися, вони вже не впевнені в результаті, але назад дороги немає, і тому нам тільки вперед, але вже що як буде. То от організатор забирає оцю всю метушню і робить результат таким, що, о Боже, завтра мій весільний день. І в кінці весільного дня немає оцього такого розчарування в нареченої, в молодят, в батьків. Ви знаєте, дуже така класна історія, коли одна пара, яку я готувала весілля, наречений дуже хотів організатора, наречена трошечки сумнівалася. І вони прийшли до мене, ми їм почали готувати весілля, і, мабуть, десь за 2 тижні до весілля я там була наступна зустріч з батьками, і тато десь так поволі сказав, ну, не зовсім уявляю, що ви робите. Ну, тато на зустрічі не ходив. Так часто буває, особливо у батьків, такі так запитання виникають. Але в процесі весілля до мене підійшли ці батьки і кажуть, ми розуміємо, для чого ми взяли організатора. І навіть наречена, яка трошечки скептично десь, можливо, в чомусь ставилася, і каже, цей день був дійсно таким, як я хотіла. Оце саме головне те, що робить організатор. Тому що витрачаються гроші немаленькі на весілля. І це наймасштабніша подія, яку ми святкуємо. Тобто ніщо, ми так не святкуємо пишно, як весілля, погодьтеся. Щоб не було. Навіть ну, ювілей теж там пишно, але ювілей він може бути там і 20, і 30, і 40, і 50. Все ж таки в тій парі, в якій ви є, це раз в житті. І зробити його таким, щоб ви були, по-перше, спокійні за свої витрати, що зараз є немало важливим. Дуже часто молодята там назаказували основний якийсь спектр послуг, а потім починають економити, бо грошей не вистачає. То організатор допомагає збалансувати ці всі витрати, щоб потім не думати, що ось на це ми витратили забагато, а тут нам вже не вистачає. Зрозуміло. Але чому ж все-таки весільний організатор? Звідки така ідея виникла? Ідея виникла... Взагалі я з дитинства любила весілля. Мені так подобалася наречена, сукня. Я ще пам'ятаю, що коли ми жили там за містом, і от колись там весілля в шалаші, ми, ясне діло, що в кого весілля, вечором йшли подивитися, я, мабуть, не пропустила жодного весілля. І я настільки це любила, що, як, за чим я ще тоді. Коли зараз я цим займаюся, я от це все пригадую, я розумію, що це ще десь так з дитинства йде. І потім я була на одному весіллі, ми пішли до своїх друзів, кумів, і там був такий ведучий, що просто ну, не вкладалося ні в які рамки, і естетичний його вигляд, і мова, дикція, і та програма. Ми всі просто ховалися від нього, і я так сижу, в жарт кажу чоловіку, кажу, ти знаєш, я могла би краще. От так егоїстично, впевнено.
але трошки в жарт, що я могла би краще. І він повертається до мене, каже, зроби. Ну, раз говориш, значить, зроби. І з того почалося, я почала проводити весілля, я почала там десь вчитися, щось читати, до когось звертатися, якоїсь поради. І потім, коли я зрозуміла, що я приходжу на весільний майданчик як ведуча, вже все, весільний день іде, я розумію, що змінити я, якщо щось не так, уже не можу. Тобто, бували випадки, там, розвалився торт, там, наречені не зробили зачіску, там, фаєр-шоу забули приїхати, бо переплутали дати. Бували такі навіть випадки, що оператор забувався і от... Ну, це для мене дуже глобально, коли звичайно, оператор... Фаєр-шоу – це ще таке. Да, фаєр-шоу, оператор. Да, оператор, коли не приїхав на весілля ваше, коли наречена збирається, і всі розуміють, що єдина людина, яка не приїхала – це оператор. І фільму про весілля не буде. І хто має вирішити? Наречена, відповідно, нервується, шукає когось там. Настрій вже зіпсований. Настрій зіпсований, а назад нічого не повернути. Це діючий театр без жодного дубля. Тобто ми не можемо нічого, ой, зупиніть камеру, я тут переграю, або щось не вийшло не так, я завтра повторю. Такого немає в весіллі. Все йде в онлайн-режимі. І якщо щось пішло не так, то все ж таки має бути людина, яка це може виправити, або принаймні минулого року у мене навіть самою була ситуація, ми організовували весілля, все, і мама чомусь вирішила, що треба попрасувати фату. Ну, її треба попрасувати, і вона її спалила. Пропалила дірочку, да, не сильно. Мама розстроїлася, мама розплакалася, мамі тут макіяж треба вже робити. І все, мама вже поривається, я поїду, я все куплю. Їй достатньо було зробити один дзвінок мені, і все. Тобто вона сіла робити макіяж, вона нафарбувалася, вона привела себе в нормальний настрій, наречена була. Тобто ми це все вирішили буквально там за 30 хвилин. Тобто поки її дофарбували, все було вже вирішено, тобто була привезена інша фата, точно така сама. І ніяких заминок в процесі весілля це не створило. Тому я вирішила цим займатися. По-перше, тому що я це можу зробити, тому що я бачу ці всі ситуації і я дуже це люблю. Які ще курйозні випадки виникали під час організації весілля, під час самого дня весілля вже безпосередньо? Ой, курйозних, про це можна писати книжку. Можливо, напишете майбутньому. Можливо, так. Да. Можливо, щось ми будемо... Ми пишемо багато всяких інформацій, всякої інформації на нашому сайті, але тим не менше, можливо, дійсно, да, доречне зауваження, можна буде подумати, щоб зробити справді якусь книжку. Але що стосується курйозних випадків, ну ось для мене глобальний випадок те, що перукар, коли приїхала наречена, перукар робив іншій нареченій зачіску, і вже ця наречена лишилася без зачіски. Це для мене просто там страшна ситуація. Катастрофа. Зазвичай як для нареченої, тим більше. Дуже, так. Mm-hmm. Вона була не в настрої цілий день. Тобто це ті ще курйози, які були, коли я проводила весілля. Тобто, коли я вже організовую весілля, все ж таки були навіть не те, що курйози взагалі. В мене якось так склалося, що було небагато весіль. І потім в один рік дуже було багато весіль, які треба було там організовувати. І було одне дуже масштабне весілля. Батьки побачили те весілля, яке було таке зовсім невеличке, таке більш камерне. І вони побачили, як це все відбувалося в підготовці. І кажуть, ви знаєте, в нас тут теж весілля через 3 тижні. Допоможіть ще й нам. 3 тижні, мені здається, це мало. Це дуже було мало, зважаючи на те, що в мене ще було багато інших весіль. І ми буквально вклинилися в один день, в них була субота, а в мене було весілля в п'ятницю і в неділю. І вони ще вклинюються своїм масштабним весіллям в суботу. Тим більше для масштабного, як ви кажете, весілля, так. 3 тижні. В них були якісь послуги певні замовлені. Зараз така тенденція, що дуже часто молодята приходять, коли вже в них щось замовлено. Звичайно, це в певній мірі ускладнює ситуацію, тому що приходиться працювати з тими, з людьми, якими вже молодята замовили, тобто шукати яких якісь... ти, можливо, не знаєш, не? Так? Так, так, яких ти не знаєш і які, можливо, не зовсім там
добре працюють в команді, адже командна робота на майданчику – це саме головне. Це те, що, з чого взагалі треба починати молодятам – це в першу чергу вибрати організатора, а в другу чергу підібрати хорошу команду, яка би згуртовано працювала. Тому що в нас місто маленьке, але тим не менше люди не соромляться, особливо працівники весільної сфери. Це дуже прикро казати, але справді не соромляться, як я кажу, вдягати собі корону на голову і забувати, що вони працюють в сфері послуг. Тому що для мене основне – це догодити клієнту. Не просто догодити, а зробити такий результат, який вони хочуть, який вони уявляють. Адже зазвичай наречена про своє весілля – ну, принаймні, так, мрія частіше. Дитинства. Мрія з дитинства. От. І якщо вона мріяла про це, то треба реалізувати. Бо дуже часто наречені там щось придумали, так, а як це реалізувати, не знають. І виходить бажане і реальність. А хочеться, щоб все ж таки їхнє бажане було в хорошій реальності, в тому, що це дійсно можна зробити. Особливо після того, як вони надивляться картинок в інтернеті, фільмів з американськими весіллями. Да, це взагалі дуже велика проблема. І я навіть зараз для себе збираю таку папочку «Весільні курйози», де я напишу якусь подібну до цього статтю, коли навіть наші там весільні спеціалісти надивилися цих картинок і от показують молодятам, да, і от уявіть українську сервіровку столу, коли в нас 13 холодних закусок, а то іноді 15, і в нас стоїть маленька низенька композиція в центрі столу, там багато квітів, якась низенька клеточка, там маленька вазочка, декілька трояндочок, якісь бусинки. Так, якщо це пустий стіл, це гарно. Це гарно, звичайно. Але коли ти дивишся це на фотографію, ти бачиш спочатку фаршировану щуку, а тоді ту композицію. І то не факт, що композиція за фаршированою щукою буде помітно. Так, і таких помилок справді дуже багато. Коли наречені обирають, все вибрали, зекономили на сукні, вибрали не дуже якісно. І два рази сіли, і в них поламаний корсет. Для мене, коли я починала взагалі цим займатися, було основне те, щоб, знаєте, яка є марка машини Mercedes. Так. Це говорить уже про якість, про результат і про певний про статус. Імідж. Про імідж. Статус, тому так, для мене основне робити в своїй роботі дійсно певний бренд, який би говорив людям, що якщо ця людина відповідає за результат, то значить він буде класним. І коли я починала працювати, для себе особисто я вибрала, сама придумала такий слоган, що для мене моя робота – це не просто робота, а це особисте переживання за ваш найщасливіший день. І це справді так, моя сім'я тому підтвердження, що я за своїх молодят переживаю, як по суті, за власну дитину, тому що їм іноді доводиться трошечки поступатися часом сімейним заради того, щоб зробити дійсно хороший результат, особливо у весільний сезон. До речі, ви вже згадали про сім'ю, так? Тоді в мене наступне запитання. Як вам взагалі вдається поєднувати от амплуа мами, так, дружини і, зокрема, бізнес-леді? Дякую за таке порівняння. Це взагалі важко. Чесно скажу, не буду лукавити, адже я дуже люблю свою сім'ю, я дуже люблю свого чоловіка, донечку, і вони в мене самі кращі, вони мене дійсно розуміють, підтримують. І, мабуть, якби не їхня підтримка і їхнє розуміння, я б, мабуть, не змогла б того всього зробити, що я зараз роблю. Підтримка там батьків, моєї мами, яка, по суті, ту любов, яка потрібна моїй дитині, вона їй дає її. І вона мені дуже в цьому допомагає, адже на перших роках роботи, да, чоловік теж там долучався зі мною, мені допомагав, і тільки він знає, що коли три весілля підряд, коли маса всього треба зробити, і коли ти плачеш в трубку і кажеш, я не справлюся, а тобі у відповідь говорять, ти молодець, ти впораєшся, я зараз за годину буду, я кину всі свої справи, я тебе виручу. Це багатого варте. І це те, що дає сили рухатися вперед. І натхнення, мабуть. Так.
Давайте повернемось до усіх, зокрема, так, що найголовніше? От про що нареченим потрібно в першу чергу подумати про організацію свого весілля? І скільки взагалі часу потрібно для того, щоб організувати ідеальне весілля? Часу потрібно, взагалі тут дуже така відносна ситуація. Якщо перше, про що треба подумати молодятам, це обрати весільного організатора. Чесно, не через те, що я цим займаюся. Ну, зокрема, і через те, але я не уявляю, як при теперішньому спектрі послуг можна зробити все самі. Ну, от чесно, це як побудувати будинок. От можете самі побудувати будинок? Реально можете. Питання в результаті. Що ви отримаєте? Який будинок? Все ж таки, я коли заходжу в будь-який магазин техніки, я в техніці нічого не розбираюся. Оце зовсім не моє. В машинах більше, ніж в техніці. От такій побутовій. Я приходжу, я першим ділом шукаю очима консультанта. Та людина, яка мені розкаже, чим цей блендер відрізняється від іншого, чим ця фірма краще від тої, на яку я зараз дивлюся, чому тут така ціна, а тут така ціна. Я шукаю собі консультантів в будь-якій сфері, в якій би мені потрібно щось там зробити. І витрачаючи, знову ж повернуся, тому що для мене ті бюджети, там, з якими я працюю, з якими приходять молодята, для кожного вони великі по-своєму. Тобто для когось 20 тисяч – це дуже багато, а для когось і 100 – не межа. Звичайно. От, і, але для кожного із них це велика сума, неможливо яка. І не дати собі гарантії того, що ви її витратите з мінімальним поганим результатом або максимально класно, то я рахую, з цього треба почати. Все ж таки, я не кажу, що весілля не можна зробити самому. Можна, молодята роблять, але ж, знову ж таки, питання в результаті і в тому часі, який ви готові на це витратити. Якщо у вас його немає і ви працюєте на іншій роботі, казала колись моя вчителька в школі, сапожник должен шити сапоги. Кожен повинен займатися своєю роботою, і якщо зараз є така послуга, то я думаю, що нею варто користуватися. Ну, насправді, як ви вже згадували, багато наречених думають, та що там організовувати, я справлюся сама, так? От як їх переконати в тому, що насправді весільний організатор – це потрібна людина? Незамінна, можна так сказати, тому що відпочивають наречені, відпочивають спокійно батьки на весіллі, і ніхто не думає, а де коробки для короваю, там, чи де наш оператор, чи ще щось в тому значенні. По-перше, ну, переконувати справді важко. Важко, тому що справді люди не розуміють, в чому суть, і поки ви не почали готуватися до весілля, здається, все, що все дуже легко. Це те саме, що ми йдемо по магазинах, да, і нам потрібен зелений піджак. Ну, от коли ми йдемо просто повз магазини, нам здається, що тих зелених піджаків море. Так. Але коли ми йдемо його вибирати, то виявляється, що ми його не можемо знайти. Тому що він або не сидить на нас, або щось з ним не так. Або він занадто дорогий, або дешевий, або неякісний. Те саме з весілями. Поки ми це не робимо, нам здається, що це легко. В мене є теж, мені здається, на кожне запитання є вже якийсь певний приклад, тому що за 4 роки, що я цим займаюся, вже є трошечки досвіду, і прийшли до мене теж молодята, і послуги фото, відео, ведучих, музикантів, там, ми знайдемо самі. Без проблем, будь ласка, шукайте. Ну, це ж дуже просто. Пройшло не так багато часу, до мене телефонує наречений і каже, ой, ви знаєте, ми не можемо знайти музикантів і оператора. Тобто я ж кажу, поки ми це не робимо, здається все легким. Коли ми починаємо це робити, виявляється, що є дуже багато моментів, які молодята пропускають через те, що вони не мають досвіду. Приходять люди, ті, які цінують свій час. Тобто це теж не маловажливий фактор в переконанні молодят, чи є в вас достатньо часу організувати своє весілля. Тому що його потрібно почати організовувати, ну, як мінімум, за півроку. Хоча в нас були випадки, що ми там робили все за 2 тижні і менше навіть часу. Ось, але
Все ж таки ресторани бронюються і за 8, і за 9 місяців, і за рік, якщо ви маєте хочете хороший вибір, адже ресторанів на рівному весільних залів дуже мало. Так. Незважаючи на те, що коли дивишся там перелік, здається те саме, що їх багато, але коли починаєш шукати, щоб якісно, щоб і ціна підходила, щоб і можна було і одне, і друге, і третє зробити, то насправді їх не так багато. З якими питаннями найчастіше наречені звертаються? Мабуть, перше питання – це наскільки це дорого, так? Чи це взагалі дорого? Так, ціна, звичайно, цікавить. Ціна цікавить неважливо, там великий бюджет, маленький бюджет. Ціна цікавить в першу чергу. Я за те, щоб оптимальна була ціна і якість. Тобто можна знайти щось дешевше за оптимальну ціну, можна знайти щось краще, і ми будемо дорожчу мати ціну, але ми будемо мати такі-такі дивіденди з того. Це цікавить. Для того ми складаємо з молодятами на перші зустрічі, коли вони приходять, ми складаємо зразу попередній бюджет. Уже є перелік послуг, уже є з чого вибирати. По суті, я для себе обрала все, що можна краще обрати в місті Рівне. Тих спеціалістів, з якими я працюю, постійно їх шукаю нових, що додати, що замінити, слідкую за тим, щоб вони були професіоналами і надалі робили якісну свою роботу, тому що дуже багато випадків, коли ми робили якісно, потім ми зрозуміли, що цим добре заробляти гроші, і далі робимо як-небудь, тому що от до нас вже люди йдуть, аби рахувалися. Угу. Стараюсь таких одразу відсіювати, тому що я вболіваю за результат. Якщо так, ви відповідаєте, власне. Я, власне, відповідаю, несу фінансову відповідальність і моральну відповідальність. У нас місто маленьке, і погана реклама мені не потрібна, це точно. Мені... І я сама була нареченою. Я теж хотіла, щоб люди, які прийшли працювати на моє весілля, ставилися до цього, що в мене це раз в житті. З цією людиною, яку я люблю, це раз в житті, ну на той момент. Неважливо, у вас, можливо, і 5, і 6 було весіль. Суть не в цьому, але з тою людиною, з якою ви робите весілля, це раз. І коли підганяла ведуча, тому що треба було вкластися в таймінг, і ми спішили, я не могла зрозуміти, куди ми спішимо. У мене такий день в житті, я витратила на нього гроші, витратила час, я стільки працювала, щоб його зробити. Мені, я як згадаю, мені аж тошніло від відео. Кожного дня ходиш і дивишся, і це не те, поки мені... І все не так, мені не подобалося. Я дивлюся, ціна підходить, якість не підходить, якість підходить, ціна не підходить. І я поки знайшла ту золоту середину, щоб я була задоволена, знову переконую тим, що... Перше, це доцільність витрати оцих коштів, тому що вони не маленькі, це дуже діє на молодят, на батьків особливо, коли вони розуміють, що ці гроші будуть застраховані. В певній мірі вони будуть застраховані, тому що хтось буде про них дбати. Друге, основна така перевага – те, що ми залишаємося в рамках їхніх витрат. Тобто, якщо ви пішли до організатора, це не значить, що ми потратили, що ви аж будинок продали. Все, що було, так? Все, що було. Це означає, що ми лишилися в рамках тих витрат, які ви хотіли зробити. Це основне, я зразу питаю, скільки ми готові витратити? Тобто, що в нас є? На що ми будемо орієнтуватися? Це є важливим. Ну і плюс те, що це певна безпека, економія часу і, знову ж таки, витрат. Організатору дають знижки. Це плюс. Ви сьогодні прийшли, я так розумію, з таким помічником, можна назвати так, для нареченої. Що це таке? Розкажіть нашим глядачам. Так як у мене є сім'я, і я б дуже хотіла, щоб вона не страждала від моєї улюбленої справи, цього року я розробила такий детальний план підготовки до весіль саме для Рівненського регіону, саме для наших весіль, і щоб він дійсно працював. Для того я зробила в помічник молодятам, своїм молодятам ось такий щоденник нареченої. Тут у нас є детальна вся інформація, щоб нареченої. Основне, що хочете мені забрати в молодят, коли вони готуються до весілля, хаос в голові. Тому що це справді, здається, що всього багато, все хочеться, і ти не розумієш, чого тобі треба починати. То от для того я зробила ось такий щоденничок, де є вся потрібна інформація, це і де записувати списки гостей, поетапна підготовка,
всі-всі моменти, які потрібно знати нареченій, щоб якісно готуватися до свого весілля. Даю тільки тим невістам, яким організовую весілля. Безкоштовно. Так, звичайно. Такий сюрприз невеличкий. Так. Я зрозуміла. Ще таке коротко одне питання. Так, чим відрізняється весільний організатор від весільного координатора? Тому що є ще таке поняття, як весільний координатор. Так, ми теж надаємо такі послуги. Різниця в тому, що організатор в нас відповідає і підбирає всі потрібні послуги, а координатор вже працює з тим, що самі ви підібрали. І він приходить за 10 днів до весілля, ви йому розказуєте, що ви назбирали, він складає це в загальну картинку, тобто таймінг-план, по якому будемо діяти, бере всі потрібні контакти і розраховується з підрядниками. Це робить координатор, а організатор це все готує тих 6 місяців. Які ще послуги надає агенція «Стильне свято»? У нас можна замовити і частковий пакет, тобто, що ми вам підберемо просто декілька послуг, за які ви сплатите певний відсоток. І основне, все ж таки, що ми пропонуємо, це все ж таки комплексна організація весілля. Але якщо, принаймні, в цілях економії і безпеки, хоча б замовити весільного координатора. Все ж таки, йому можна передати все, що ви замовили, і ви будете спокійні в день весілля, що все, що ви замовили, буде проконтрольовано. І плюс частковий пакет в нас є, тобто можна замовити декілька послуг, яких вам не вистачає для повного щасливого весільного дня, і скористатися уже тими послугами, за які ми суто будемо відповідати. І останнє запитання, тому що наш час уже, на жаль, закінчується. Для вас, як ви бачите, ідеальне весілля? Яким воно повинно бути? Ідеальне весілля, в моєму розумінні, є втілити настрій пари, її бачення свого дня. Тому що молодятами можуть бути один раз, а гості гостями можуть прийти декілька разів на різні свята. А саме прийти на те свято і побачити певну історію, характер сім'ї, оце є особливим. Коли ти бачиш, якими відносинами є тато з донькою, які в них настрої, як він витирає з-під окулярів свою сльозу, і це розуміють гості, що в них от саме такі відносини, що той образ невісти, він відповідає її настроям. Оце для мене ідеальне свято. І саме такі ми намагаємося робити, щоб не було схоже не те, що на інших, а саме розповідало про ту пару, для якої ми робимо весілля. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була директор агенції «Стильне свято» і весільний організатор Оксана Цапук. Ми говорили про найщасливіший день в житті кожної пари весілля. У студії для вас працювала я, Зоряна Жильчук. Це була програма «Пряма мова». Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».